Вітаю, з вами телепередача «На висоті». Програма про успішних і для тих, хто хоче бути такими. Проект телеканалу «Еверест» покликаний розкрити усі таємниці успіху відомих та впливових. Наш сьогоднішній гість народився 7 липня 1962 року у місті Калинівка Вінницької області. Батько – інженер-будівельник, мати була працівником бібліотеки. Після закінчення школи у 79-му році вступив до Вінницького політехнічного інституту на факультет автоматики і телемеханіки, який закінчив з відзнакою. Далі комсомольська робота, обрання першим секретарем Вінницького міського комсомолу з 98-го року депутат Вінницької міської ради. З квітня 2002 року Вінницький міський голова, а вже за 3 роки очолює Вінницьку обласну державну адміністрацію. Сьогодні бізнесмен і депутат парламенту Вінниччини. Наш гість Олександр Домбровський. Олександр Георгійович, вітаю вас. Вітаю. Кожен день для мене розпочинається з того, що категорично не хочу прокидатися. Це ваша цитата з персональної сторінки в інтернеті. Ви сова, я так розумію? Так, я глибока сова. Пізня сова. О котрій годині лягаєте спати, як правило? Як правило, десь о 1-й, можливо, о половині 2-ї. Люблю пізно працювати, довго працювати. А о котрій годині, як правило, прокидаєтесь? На вихідні дні? Я достатньо високоорганізована людина. Коли я працював в певній системі влади, я просипався швидко і тоді, коли потрібно. Сьогодні я дозволяю собі просипатися тоді, коли мені хочеться. А якщо мова йде про вихідний день, ну це можливо там 9-10 година ранку, іноді так, навіть так буває. То ви ще не глибока сова. Я знаю, що у вас є звичка читати кілька книжок одночасно. А взагалі не приплутуються сюжети? У мене є звичка одночасно не просто читати декілька книжок, а читати різними мовами – українською, російською, англійською. Тому сюжети не переплітаються, тому вони різномовні. А з іншої сторони, сюжети також не можуть переплітатися, тому що це різнопланові книги. Це наукові, це економічна література, це художня література і, можливо, ще якась література. І тому все розкладається по полочкам, мені так легше жити і легше працювати. А англійськомовні тексти читаєте без словника? Деякі читаю словником, деякі книги я читаю без словника, але, слава Богу, на сьогоднішній день є такі технології, наприклад, як використання айпаду, так, там, де є вбудовані словники, і там, де ти слово не знаєш, ти можеш одним тільки доторкнувся кліком. До одного слова, кліком, да, отримувати відповідь на те запитання, яке ти не можеш знайти. Які зараз цих 5 книжок, які ви читаєте? Які це? Ну, по-перше, я читаю сьогодні, я перечитую сьогодні Остапа Бендера, Ільфа і Петрова. Тому що в нашому житті, я вважаю, Ільф і Петров стають ще більш актуальними, ніж раніше. Як це не парадоксально звучить? Я читаю на сьогоднішній день, перечитую сьогодні, мені дуже подобається стиль, логіка, такі головоломки. Це все те, що стосується детективних романів про Шерлока Холмса. Це книга з мого дитинства. Я читаю сьогодні 2 книги, які стосуються технологій, глобальних трансформацій і політичних, і економічних процесів, які відбуваються у світі. І я читаю 1 книгу на англійській мові, яка називається, якщо я не помиляюсь, «Місто... город потеряних богов». Дуже цікава, цікава книга. Ну, от якби це те, що відбувається сьогодні. Що буде завтра, поживемо, побачимо. А звідки з'явилася взагалі така звичка одночасно читати кілька творів? Тому що, як правило, це жінки роблять кілька справ одночасно, чоловіки більш послідовні. Студентських років, тому що я мав мало часу, я був завжди такою достатньо активною людиною, активним студентом, в мене було мало часу для того, щоб вчитися. І тому мені приходилось конспектувати паралельно, вчитися паралельно, читати декілька предметів паралельно. А якщо враховувати, що я вчився в період Радянського Союзу, коли у нас була діалектична філософія, там, діамат, а потім у нас була політекономія соціалізму, капіталізму, коли нас заставляли там конспектувати Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, Леніна,
там багатьох класиків того періоду, і одночасно у нас була і обчислювальна техніка, і 5 вищих математик, і так далі. Тобто приходилось зробити все зразу. От лежало 5 книжок, ти читав одну, втомився, брав абсолютно інший предмет для того, щоб переключалися мозги, і займався математикою. Коли надоїдала математика, ти знову переключався, скажімо, на якісь гуманітарні предмети. От з того періоду в мене якби появилась звичка читати зразу декілька книг. А зізнайтеся, у Плютесі прогулювали лекції? А без сумніву. Які найчастіше? Без сумніву. От якраз гуманітарні я і прогулював. Тому, враховуючи, що в той період увага до політичних наук, вона була під чітким прицілом руководящі, направляючі комуністичної партії Радянського Союзу, а відповідно і викладачів, які працювали на гуманітарних кафедрах, то це був особливий контроль. Це був особливий аналіз, коли потрібно було тобі здати конспект, там повинні були бути законспектовані основні твори. Ну, у нас були такі технологічні рішення, коли ми відривали першу сторінку, там, де було написано, що це конспектував Іванов Іван Іванович, приклеювали другу, писали своїм почерком, здавали, перепровіряли, потім робили це те саме. Я думаю, що ці технології, вони із покоління в покоління студентам переходять, але все те, що стосується моїх базових предметів інформаційних технологій, математики, фізики, те, що я дійсно любив, люблю, тим, чим я люблю сьогодні, тим, чим я займаюсь, я старався не прогулювати і був одним із кращих студентів в інституті. Ну, взагалі, який склад розуму? Більш технічний чи все ж таки гуманітарний? Технічний. З моєї точки зору, однозначно технічний. Це вам в житті допомагає? Чи навпаки заважає? Ні, я думаю, що однозначно допомагає, тому що крім математики, крім багатьох видів математики, і геометрії, і алгебри, і просторової геометрії, яка достатньо складна, в мене були такі предмети, як технічна кібернетика, в мене були теорія складних систем, теорія великих систем, теорія автоматичного управління, теорія контролю і діагностики. Тобто це ті речі, ті підходи, які можна використовувати однозначно як в технічних системах, так і в соціальних системах. І я думаю, що от освіта, яку я отримав в політехнічному інституті, фактично це є базовий предмет технічна кібернетика, вона дала мені можливість, ну, скажімо, в такому комплексному системному вигляді бачити ті процеси, які в свій час відбувалися в місті, коли я працював міським головою, а потім обласні державні адміністрації, які допомагають мені сьогодні. У 2010 році, коли ви покидали посаду голови облдержадміністрації, ви сказали, що ви передаєте область не лише стабільною, а й перспективною. Як ви вважаєте, наразі ваші послідовники, вони у повній мірі гідно реалізовують перспективи Вінниччини? Хотів би зробити два зауваження. По-перше, 2 роки – це не такий великий період, щоб можна було робити якісь висновки. Це перше. А по-друге, це не зовсім коректно з моєї сторони давати оцінки тим, хто працює після тебе. Я дійсно можу сьогодні підтвердити, привести аргументи, факти, що команда, яка працювала разом з Домбровським у Вінницькій області більше 5 років, ми залишили дуже потужний ресурсний потенціал, і ми тільки реальних інвестицій, які будувалися, не проєктувалися, а будувалися, залишили на 2 мільярда, не мільйони, а мільярда доларів. І відповідаючи, можливо, на ваше запитання, я хочу зробити один позитивний такий меседж, те, що мені подобається, наприклад, і я вважаю це правильно, це певна послідовність. Тобто, наприклад, не прийшла команда, яка каже, все те, що робили раніше, просто треба викинути, ми будемо робити все по-іншому. З іншої сторони, звучать цікаві речі. Ну, наприклад, у Вінниці буде університетська клініка, у Вінниці буде побудований палац спорту. Чи правильно, чи класно? Класно і правильно. Але я поки що не бачу реальних кроків, як це буде нова влада чи діюча влада виконувати. Тому почекаємо, подивимось. І далі не Домбровський буде давати оцінку, люди будуть давати оцінку. Як би ви самі оцінили свою роботу? Самовіддано. Я щиро віддавався роботі. Я думаю, що ми заклали декілька дуже серйозних економічних, соціально політичних інструментів у Вінницькій області, які спрацьовують сьогодні і які, я сподіваюся, будуть спрацьовувати в майбутньому. Щодо ваших батьків, яку роль саме вони відіграли у вашому такому успішному житті у вихованні свого сина? Ну, я думаю, для будь-якої нормальної людини роль батьків є просто максимальною.
Я завжди кажу так, що Господу Богу треба молитися і просити в нього декілька от таких святих речей. Молитися і дякувати за те, в якій родині ти народився. Господь Бог благословений дав мені долю народитися у фантастичних батьків. І я до сьогоднішнього дня приклоняюсь перед мамою своєю, якої вже також багато років немає. Слава Богу, батько живий. І я надзвичайно йому щиро вдячний. Батьки мені дали все. Відношення до людей, щирість, бажання і вміння читати, вчитися. Найперші свої якісь такі, вибачте за російське слово, осознання, да? Моменти в своєму житті, які я можу відмотати назад і згадати, я згадую просту Калинівську бібліотеку. І я цим завдячую, звичайно, своїм батькам. В мене батьки прожили дуже складне життя, непросте. У мене, коли мама померла, я знайшов її блокноти, на які я ніколи не звертав уваги в своєму житті, де в неї кожна зарплата, кожний рубль на той час в Радянському Союзі, да, потім вже гривня, були розписані по дням. 16 копійок буханка хліба, 22 копійки там, пакет молока. І вони мене ніколи не балували. Не балували не за те, що вони не хотіли мене балувати. Можливо, були інші критерії в житті були. Да? Вони мені все віддавали. Я навчався в музичній школі. Я в 4 роки настільки... Мене мама навчила настільки гарно танцювати. В 4 роки, коли ми жили у Літині, мене в 5 років хотіли забирати в спеціалізовану школу, мене батьки не відпустили. Потім я навчався, пішов в 6 років в Літинську музичну школу, і в 6 років, ще будучи в підготовчому класі, я став лауреатом обласного конкурсу гри на баяні серед всіх учнів музичних шкіл у Вінницькій області, коли мені було всього 6 років. У мене залишилися грамоти, в мене залишилися, причому не в мене залишилися, це все зберегла моя мама і мій батько. А потім я професійно займався спортом, мене забирали в школу підготовки «Динамо Києва», мене знову батьки нікуди не відпускали. Я грав футбол, я любив футбол, але я одночасно гарно вчився. І мене мама і батько завжди казали так: ти грай, ти гуляй, ти вчися, ти грай на гітарі, ти ходи на вечора, але ти повинен розуміти, що в тебе повинна бути школа, знання, інститут, це базовий напрямок і базові етапи, які ти повинен пройти в житті. Дякуючи батькам, я це зробив. І вважаю, що абсолютно правильно. Я вмію робити багато речей, я вмію співати, танцювати, грати, займатися спортом, але це для мене як хобі, це для мене сьогодні як задоволення, а не як образ життя. А те, чим я займаюся, це образ життя. Ну чому? Можливо, Україна втратила, не знаю, відомого танцюриста, ще одного Андрія Шевченка, Сергія Бубку. Я думаю, що на ваше запитання ми не знайдемо сьогодні відповіді вже. На жаль. На превеликий жаль, да. Ви знаєте, в березні 2011 року ви зробили таку заяву, що ви відходите від політики і ви перестаєте займатися такою активною політичною діяльністю. Але все ж таки, чи можна не займатися політикою, будучи депутатом обласної ради? Ну, в прямому сенсі політикою можна не займатися, будучи депутатом обласної ради, можна робити добрі справи. Можна допомагати людям, можна вирішувати багато питань з точки зору людської проблематики. Звичайно, є перетин проблем, які все рівно тебе виштовхують на якусь чи політичне протистояння, чи на якусь політичну позицію, це без сумніву. Але я вважаю, що більше ніж два останніх роки, я не займався політикою і не займаюсь політикою. Я займаюся великою кількістю реальних конкретних справ. І, до речі, я хочу вас поправити, тому що коли ми розпочинали передачу, ви сказали, що сьогодні бізнесмен. Угу. Я сьогодні не бізнесмен. Я сьогодні достатньо професійно, системно займаюся наукою. Я очолюю два наукові заклади. В одному я є директором Інституту глобальних трансформацій, а в другому в Інституті світової економіки Академії наук України я є заступником директора, академіка Юрія Миколаївича Пахомова. Це основна робота моя на сьогоднішній день. Але разом з тим, я сьогодні консультую декілька великих інвестиційних проєктів. Я управляю деякими проєктами, тому що в мене є великий досвід і певна система знань. Але я би не сказав, що це є прямий бізнес і що Домбровський сьогодні є бізнесменом. Я думаю, що це неправильно.
Олександр Домбровський в 2002 році і 2011 році, от майже 10 років активної діяльності політичної. Чи змінила політика вас? І як? Я згадую, в 2002 році, коли мене обрали міським головою, мені якраз виповнилось 40 років. Угу. Подарунок такий, так? І коли там друзі, знайомі прийшли мене вітати, одна людина, яка сьогодні є народним депутатом України, я запам'ятав тільки один тост за 10 років, який мені був адресований. Він сказав: Олександр, ти такий інтелектуал, ти такий дуже емоційний, ти такий, значить, інтелігентний. От я тобі хочу побажати, щоб на цій дуже складній політичній, адміністративній, господарській роботі, а ти став таким товстокожим. Тому що ти навіть не представляєш, куди ти попав і скільки екзаменів і неприємних в політичній боротьбі, там, в інших якихось іпостасях тебе очікує. І тому, відповідаючи на ваше запитання, я думаю, я змінився. А я став таким, з точки зору політики і влади, і різних таких приполітичних чи біля політичних моментів, я став товстошкірим. Я на багато речей сьогодні, можливо, реагую абсолютно спокійно. Я так не реагував 10 років назад. Але разом з тим, те, що стосується духовного, морального, людського стержня, своїх внутрішніх критеріїв, своїх переконань, своїх принципів, вони в мене були в 2002 році, вони в мене були в 2004 році, коли була помаранчева революція, вони в мене були в 2010, коли я йшов з посади, вони в мене залишаються сьогодні. Я не змінюю своїм принципом, вважається, так повинно бути у кожної людини. Ви одружилися доволі рано, якщо не помиляюся, десь був третій-четвертий курс. Ще студент. Я одружився після третього курсу. На той час це вже не було дуже рано. А дружина моя за мене вийшла замість після першого курсу. Ну, все ж таки, ніколи. Ви, можливо, навіть дружина жалкували, що все ж таки зарано зробили вибір. Ви гарно танцювали, можливо, було б ще на деякі вечори сходити. Можна було б ще потанцювати трошки. Ну, да. Ви знаєте, в житті треба завжди вміти робити вибір. Можна, кожна людина може ще трошки потанцювати. Або десь погуляти. Ні, ну зрозуміло. Вибір ви зробили, чи ніколи не жалкували про нього? Ніколи. Я ніколи не жалкував, тим більше, що в цьому році, буквально через 2 місяці, у нас з дружиною виповнюється 30 років, як ми разом. А я ніколи не жалкував. Я вважаю, що 30 років фантастично красивого, щирого, відданого життя, в прекрасній духовній сімейній енергетиці. І я вважаю, що коли людина, будучи студентом, одружується, який 20 років, з моєї точки зору, це не рано. З моєї точки зору, це не рано. А хоч по відношенню до вже наших дітей, вони одружилися трошки пізніше. Але, можливо, це доля покоління чи доля там кожної людини окремою. Так угодно Господу Богу. Ну, ви знаєте, дійсно, от ви перебували на посаді міського голови, ви були губернатором Мінської області. Дійсно, вас не можна було помітити от якихось таких, от, звичайно, якихось політичних перипетіях, скандалах, можливо, навіть фігурувало ваше прізвище. Але що стосується такого чисто особистого, да, що стосується родини, що стосується дружини, що стосується дітей, занадто ви були якимось ідеальним, залишаєтеся, власне кажучи, консервативним. А не ідеальним? Поняття ідеалу – це філософське поняття. Я думаю, що ідеальних людей не буває в житті. Ну, тому я ставлю це запитання. Але найвища цінність, от коли ми говоримо про принципи, про моральні якісь принципи, я завжди кажу, що у Господа Бога я прошу 3 речі святі. І кожна людина повинна їх просити. Сім'ю щасливу, яка повинна бути в гармонії, здоров'я, тому що без здоров'я нічого не буває, і справжніх друзів, які вміють ділити з тобою не тільки горе, а вміють розділити щиро твою радість. От якщо Господь Бог, ти будеш настільки себе правильно і ідеально вести, що Господь Бог дасть тобі оцю тріаду, я її називаю священною, ти маєш шанс бути дуже щасливою людиною. Все інше – влада, посада, зарплата,
бізнес, якісь інші речі. Це все приходить тільки після того, якщо в тебе є сім'я, якщо в тебе є здоров'я і коли в тебе є справжні друзі. У вас багато справжніх друзів? Я думаю, що справжніх друзів багато не буває. От після того, як я пішов з влади, тому що у владі дещо інша система взаємостосунків. У владі, як правило, на превеликий жаль, є велика кількість людей, які до тебе не відносяться як до друга, але говорять про те, що вони твої друзі. І як тільки ти закриваєш за собою кабінет і виходиш з нього, да, ці друзі пропадають. І в мене були такі в кавичках друзі, наприклад, да, які от пройшло 2,5 роки вже, як я пішов з влади, вони жодного разу мені не зателефонували. Але тоді вони були величезними моїми друзями. Це також екзамен для мене. Що Олександр Домбровський ніколи не пробачить як особистість, ну, як управлінець? Знаєте, я не можу сказати, що я фантастично віруюча людина. Фанатично віруюча, не можу сказати. Але я віруюча людина. І я досить часто, не кожен день, якщо відверто, але досить часто перед сном у мене на тумбочці лежить Біблія, я відкриваю навмання і читаю. Є така молитва оптінських старців, яка закінчується словами: «Вірить, надіється, прощать і все одно любіть». Тому я думаю, що немає такого пороку, який би я не простив, як би це парадоксально не звучало. Тому що так написано в Біблії, це наш закон духовний, по якому ми повинні жити. Але якби ви мене запитали, що найважче б мені було простити, я думаю, найважче мені було б простити б зраду. Зраду друзів, зраду партнерів, зраду близьких. Ви читаєте Біблію все життя з молоду? Чи ні, це стало ні. Після якогось, можливо, переламного моменту в житті? Цікаве запитання дуже, тому що я був такою самою молодою людиною, як і всі мого покоління. Нічись технічною освітою? Ми жили в Радянському Союзі. Ми були комсомольцями, ми пройшли через піонерські організації, у нас був певна система світогляду, була певна ідеологія. В мене в інституті був предмет, називався науковий атеїзм. Потрібно було його обов'язково вивчити, потрібно було обов'язково здати залік. Правда, у нас екзамену не було. І як зараз пам'ятаю, фантастичний викладач Ріта Марківна Сакірянська, якої вже також, на превеликий жаль, немає. Тому я не все життя читаю Біблію. Але в процесі трансформації, духовної трансформації, все в цьому житті змінюється, і ми змінюємося. У відповіді на запитання, чому я почав читати Біблію, і в який спосіб, да, якою дорогою я прийшов до Бога, це був уже покійний владика Макарій. Це унікальна людина, це унікальна особистість, за якою я шкодую і плачу, так само, як і шкодує і плаче вся моя родина. Це сталося тоді, коли я вже був міським головою, і тоді я з ним познайомився. І в моєму житті з того моменту, до того, як він пішов з цього життя, не було жодного серйозного етапу, коли б я з владикою Макарієм не приїхав і не порадився. Ті ікони, які він мені подарував, ті слова, ті притчі, які він мені розказав, вони до мене, для мене до сьогоднішнього дня являються як заповідь. От я думаю, що мабуть так. Ви самі говорили про те, що у вас є музична освіта. Я знаю, що ви вмієте грати фортепіано. І навіть якщо згадати дні джазової музики, які у нас відбувалися у Вінниці, був такий момент, коли ви акомпонували самі Ларисі Доліні. А взагалі, часто зараз сідаєте за фортепіано вдома? Часто. Як часто? Ну, якщо я вдома, і я сова, мені дружина подарувала електронне фортепіано вдома. Там є такі наушники великі, і це дає мені можливість одягати на вухо, щоб мене ніхто не чув. І фактично, коли я вдома, півгодини або на фортепіано, або на гітарі, ну, я думаю, що в тиждень декілька разів я граю. Я граю, але, можливо, це не стільки ти граєш, скільки ти
знімаєш через музику з себе негативну енергетику. Uh-huh. Тому що іноді я граю те, що знаю, іноді щось починаю фантазувати, придумувати, іноді я там щось починаю вчити грати. Мені дуже подобається, в мене внучки мої заставляють дідушку грати, тому що і одна, і друга тільки приїжджають, вони мене зразу за руку, дідя, пішли грати або на фортепіано, або ще краще, беруть, тянуть гітару, і я мушу їм грати, співати, а вони в мене танцюють. Тому якби я граю і поступово, помаленьку передаю цю музичну енергетику своїм маленьким дівчатам. А у вас є син і дочка, це Тетяна і Андрій. В принципі, формування їх як особистості відбувалося тоді, коли вони були дітьми спочатку міського голови, потім дітьми губернатора Вінницької області. Для вашої родини була актуальна проблема поведінки золотої молоді? В мене не було. І я думаю, що ніхто ніколи у Вінниці і у Вінницькій області за 10 останніх років не чув жодної проблеми, пов'язаної з дітьми Домбровського. Я хочу вам розказати один приклад. Я от зараз згадав, коли я був міським головою, ми почали ремонтувати центральний міст, робити капітальний ремонт. І технологія ремонту мосту передбачала, що їздити можна було тільки по одній половині, да? А друга половина мосту була закрита. Міст був закритий. Не можна було по ньому їздити, але в порядку виключення хтось міг по ньому приїхати, але пост ГАІ там завжди стояв. І я був міським головою, і мені потрібно було терміново, щоб до мене приїхав Андрій, мій син. Я йому телефоную і кажу, я тебе дуже прошу, в тебе є 5 хвилин, але ти повинен швидко до мене приїхати. І він в порядку виключення, до речі, тому що він ніколи цим не користувався, не зловживав, він поїхав через центральне місто, яке ремонтувався. Його зупиняє працівник ДАІ, представляється, ваші документи. Він дає документи, той читає, каже, о, каже, прізвище у вас таке відоме, Домбровський, каже, так як у нашого мера. А він каже, у мене не тільки прізвище, як Домбровський, у мене навіть, я й по батькові, так як наш мер. Той нічого не зрозумів. І він не признався, що він мій син. Він заплатив штраф. Він запізнився на 20 хвилин, тому що ця процедура була неприємна. Він приїхав, він мені нічого не сказав. І я про це узнав вже буквально там через 2 або через 3 роки, після того, коли це все давно вже закінчилось. Тому в мене не було проблем, слава Богу, і немає проблем з дітьми. Андрій, наприклад, він закінчив університет Шевченка, спеціальність економічна кібернетика. Він мав класну роботу у Києві, будучи студентом, з гарною заробітною платою, мав пропозицію на роботу. Але він настільки любить от Калинівку, там де от мої батьки, там де я виріс. Він зранку отримав магістерський диплом, після обіду він виписався з Києва, і на слідуючий ранок уже прописався в Калинівці, в будинку мого батька. Він мені нічого не сказав, він дружині нічого не сказав. До сьогоднішнього дня він живе в Калинівці, він пробує тут побудувати якийсь невеликий свій бізнес. Він ні для кого не створює проблем. Таня, дочка, вона закінчила інститут міжнародних відносин. До речі, ніхто з моїх дітей за кордоном ніколи не вчився, вони вчилися в українських вузах. Вона поступила в аспірантуру, вона захистила кандидатську дисертацію. Тема в неї дуже складна і цікава була – це проблеми перезавантаження політики між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Я задоволений своїми дітьми. Є 2 внучки, вони їх виховують, вони гарні батьки, їх дуже люблять мої внучки. Олександр Ігорович, я вас дякую за ваш час, за відверту розмову. І на сам кінець я попрошу невеличке побажання глядачам телеканалу «Еверест». Прошу. Всім телеглядачам телеканалу «Еверест» я хотів би побажати великого оптимізму, великої гармонії в житті, впевненості у завтрашньому дні. Я хотів би побажати міцного здоров'я, щастя, радості, посмішок. І щоб ми отримували задоволення не тільки від перегляду всіх програм на телевізійному каналі
І від тої кількості каналів, які сьогодні має Еверест, високоякісних, я хотів би, щоб ми отримали велике задоволення від того великого такого художнього фільму, який називається «Наше життя». І щоб в цьому фільмі у нас був щасливий хеппі-енд, і щоб ми були всі в ньому щасливими.